Поринути у казку запросили дітей з ДЦП столичні театрали. Понад сотня особливих маленьких глядачів завітали цими вихідними до театру «Браво». Чому їх запросили і що показали? Дивіться далі. І не забудьте захватити свою дерев'яну кошку. Я їх розпугу. Мяу! Я не кошка, я кот. Мяу! Мяу! Це мої любимі слова. Ще кілька хвилин, і юний актор Ярослав уже значно майстерніше гратиме роль пажа-кота на сцені. Сьогодні він неабияк старається, адже в театрі особливі гості – діти з ДЦП. 104 дитини з батьками сьогодні прийшли, і це дуже важливо, тому що вони себе почувають так по-сімейному в залі, вони багато, більшість один одного знають. Вистава дитяча розрахована якраз на дитячий вік. Ну, чим більше вони будуть виходити, тим більше здорові діти та дорослі будуть їх бачити, будуть відноситись до них більш толерантно. У театрі кажуть, репертуар спеціально не адаптовували, показали виставу, яку найбільше полюбляють діти – «Попелюшку». На сцену вийшли дорослі актори і дитяча театральна студія. Ми сьогодні грали повноцінну сказку, ніхто нікому не підігрував, тому що ми грали дітям як рівноцінному зрителю. Різні діти, але об'єднало їх одне, що вони всі умні, что они все правильно понимают, что они реагируют. Ну, и, судя по всему, у них замечательный родитель. Майже годину юні глядачі стежили за дійством на сцені. Після ж вистави емоцій не приховували. Персонажі яскраві та веселі, а сама казка добра і повчальна. Треба бути добрішим і ніколи не грубіянити, і що треба з усіма дружити. І всім допомагати. Режисер дуже креативний, дуже гарно все придумав. Треба бути для всіх добрим, як я є. Те, що треба всім дуже допомагати. Така театральна терапія в рази пришвидшує розвиток дітей з ДЦП, кажуть батьки. Вважаю, що їм це потрібно ходити, вони більше розвиваються, враження якісь нові в них. У нас домашнє навчання, і нам не вистачає цього, і це добре, що є така можливість діткам вийти, поспілкуватися і побачити чудові такі казки, які навчають всьому хорошому, доброму. У фонді, що опікується дітьми з інвалідністю, кажуть, постійно шукають можливості влаштовувати дозвілля таким дітям та батькам. Багато батьків не мають можливості зробити день народження для своєї дитини. І ми вирішили, що кожен рік ми робимо свято фонду, і це буде свято для кожної дитини окремо. Всі діти отримують подарунки. Уже 24 лютого благодійний фонд «З теплом у серці» відзначатиме 3 роки своєї роботи. На свято запрошують усіх небайдужих. Інна Томіна, Вадим Свірідонов, новини телеканалу «Інтер».